Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Сєвєродонецькі плавці в ластах привезли 11 медалей з Кубка світу. Українська армія покращила своє місце в рейтингу найсильніших у світі. Китайська провінція Хайнань скасовує візовий режим для 59 країн. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби окупаційні війська продовжили ігнорувати режим повного припинення вогню. Зокрема, на Луганському напрямку противник обстріляв укріплення поблизу Зайцевого, Троїцького, Новоолександрівки та Луганського. На Донецькому напрямку агресор бив в районі Водяного, Гнутового і Новотроїцького. Також ворог вів вогонь біля Авдіївки, Шахти Бутівка, Пищевика, Верхньотурецького, Талаківки, Павлополя та Кам'янки. Крім того, активність окупантів зафіксовано під Опитним, Лебединським, поблизу Широкиного і Невельського. Загалом за минулу добу бойовики здійснили 45 обстрілів позицій Збройних сил. Як наслідок, один український військовий загинув, ще троє зазнали поранень. Сєвєродонецькі спортсмени-підводники привезли 11 медалей з третього етапу Кубка світу з плавання в ластах, який відбувся у німецькому Лейпцигу. Про це повідомляє Сєвєродонецьк онлайн. Загалом у змаганнях взяли участь 418 спортсменів з 21 країни і 78 клубів. У результаті дводенної боротьби збірна України посіла перше місце в національному заліку. Так найбільш успішно показала себе наша Валентина Резник. Вона принесла у скарбничку збірної золото, 2 срібла і бронзу. На рахунку Дениса Левіна 3 медалі – золота, срібна і бронзова. Володимир Сущенко та Дмитро Серебряков посіли перше місце в естафетному плаванні. До того ж, Володимир став другим на дистанції 100 метрів. Крім того, наша Тетяна Хрипунова виборола бронзу. Збройні сили України за рік піднялися на одну сходинку в рейтингу найсильніших армій світу Global Firepower. Про це повідомляє ОНН. Українська армія посіла 29 місце серед 136. Наразі ЗСУ розташувалися між Грецією та Чехією. Перша стрійка найсильніших армій світу залишається незмінною. Лідирують США, за ними Росія та Китай. Зауважу, для створення рейтингу компанія провела комплексне дослідження, в ході якого врахувала понад 50 чинників. Бонусні бали отримали країни, у яких є ядерний арсенал, а також ті, що є членами НАТО. Туристи з 59 країн світу, серед яких і Україна, зможуть відвідувати китайську провінцію Хайнань без віз. Про це повідомляє Міністерство громадської безпеки КНР, передає УНІАН. Безвіз почне діяти з 1 травня. Термін можливого перебування туристів на острові буде збільшено з 21 до 30 днів. Зазначається, що нові правила будуть діяти як для туристичних груп, так і для окремих мандрівників, які будуть приїжджати на острів, користуючись послугами туристичних агентів. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.